мы сейчас не разворачиваем. Почему? Важко сказати, бо це вже, мабуть, третій раз ми виходимо і кожен раз гірше стає. Але надії не втрачаємо, бо далі вже нікуди котитись. І коли ця корупція на крові процвітає, то цього терпіти не можна. І кожен повинен щось своє робити. Тому низький уклін тим, хто і тут, і в інших місцях відстоює відродження України від всієї такої напасті, яка з нею трапилась.